Нещодавно у фоє Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відбулися урочистості з нагоди відкриття нової експозиції «Полтавщина 14-17 століття». Подію приурочили до свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня українського козацтва. На презентацію запросили краєзнавців, педагогів, представників громадськості та духовенства. Оновлення музейної зали, що відтворює історичне минуле, велика копітка праця. Найскладніше, визнають упорядники експозиції, було розробити наукову концепцію з урахуванням новітніх досліджень, розвідок, знайти відповідне візуальне рішення зали, наповнити її достовірними і цікавими знахідками. Отож, робота знайшлася і для науковців, і для художників, і для реставраторів, і для фондовиків. Вивчення документів, потім з'явилася книжка «Полтавщина козацька», а потім спасибі всім, хто підтримав цей проєкт фінансово, розпочався монтаж експозиції. Історична композиція висвітлює один із визначних періодів історії нашого краю – добу національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, господарське освоєння Лівобережжя, зародження нових осередків духовного життя. Червоною ниткою крізь увесь зміст проходить тема козацтва. Запорізькі козаки – вони були сильні духом, але в той же час вони були сильні вірою. І віра їхня – це була православна віра. Тому що з однієї сторони в той час вони воювали із Османською імперією, яка в свій час нав'язувала мусульманство, тому вони виступали потім. І з іншої сторони вони воювали з Річчю Посполитою, яка нав'язувала католицтво або унію. І для козаків, взагалі, щоб стати козаком, потрібно конкретно було вірити в православну віру, сповідувати православну віру. І навіть багато є згадків про те, що коли поступав козак на Січ, він повинен твердо знати молитву Господню «Отче наш» і символ віри. Чільне місце в експозиції, зокрема, знайшли предмети церковного вжитку, ікони, богослужбове вбрання, духовні книги. У вітрині, що висвітлює 15 століття, експонується факсимільне видання Пересупницького Євангелія, подарованого музею митрополитом Полтавським і Миргородським Филипом. Окрема частина експозиції презентує історію заснування Мгарського Спасо-Преображенського монастиря, зокрема долю його фундаторів, князів Вишневецьких, розповідає про святителя Афанасія, лубенського чудотворця. Козаки не лише відстоювали православну віру своїми військовими походами, але були і меценатами для православних храмів і монастирів. І у багатьох церквах Полтавської єпархії, Полтавської області є свідчення цьому. Це і хрести, даровані старшинами козацькими, або в своє село, в свій храм, або в монастирі. От Євангелія вони часто дарували, а то і навіть долучалися до будівництва храмів і монастирів. Створення експозиції – це значний доробок полтавських науковців, в тому числі і у виховному сенсі. Намагання осмислити минуле із залученням величезного обсягу фактів і свідчень – приклад шанобливого ставлення до минулого, врешті до наших пращурів, адже їх працею, їх жертвами піднялися на нашій землі нові села і міста, осяяла людське життя, поміч і благодать Божа.